Всім привіт! Сьогодні ми з Матильдою почитаємо вам казку бельгійської художниці і письменниці Габріель Венсон. Називається вона «Ернест та Селестина згубили Симеона». Нам вона дуже сподобалась і, сподіваюсь, сподобається і вам. Ми йдемо прогулятися. Ти з нами, Симеоне? Хвилиночку, Ернесте, ми майже готові. Дуже холодно, Селестино. Повертаймося додому. Мерщі, Ернесте, ми маємо знайти Симеона. Будь розумною, Селестине, вже сутініє. Це твоя провина, Ернесте. Не плач, Селестино, завтра я обов'язково знайду твого Симеона. Біда та й годі. Він весь зіпсований. Подивимось, може знайдеться схожа іграшка. Я шукаю пінгвіна. Дивись, що я знайшов. Але пінгвіна немає, Селестино. Мені потрібен тільки Симеон. У мене з'явилась ідея, Селестино. Малюй чітко лапки. Не заходь, я працюю. Ах, Симеон! Сьогодні ввечері влаштуємо свято, Селестино. Запрошуємо, приходьте всі. Годі, тепер вже треба спати. Селестино, ти допоможеш мені помити посуд? О так, Ернесте, хоч щодня, якщо ж забажаєш. Ну що, Матильда, сподобалась тобі казка? Найс. І який самий емоційний момент, на твою думку, був в цій казці? Коли Селестина загубила Симеона. А для мене, наприклад, самий емоційний момент був, коли Ернест Ведмідь переживав, що це саме із-за нього загубився Симеон. Якщо вам сподобалась казка, тисніть подобайку і підписуйтесь на наш канал. А наразі до зустрічі і па-па-па-па!